До вибухів на Північному потоці, чи ось цей газовий шантаж не відверне Європу від України? Вже ні. Якби це сталося за інших історичних обставин, так би мовити, якби це було без контексту, скажімо, там війни і всього того, що західний світ побачив в Україні за останні більше ніж півроку, то можливо, ще були б якісь варіанти. Сьогодні Захід чітко і ясно сформулював свою позицію. Вона полягає в тому, що з Путіним більше в галузі енергетики ніяких спільних проєктів бути не може, і їх не буде. Європейський Союз прийняв остаточні рішення про те, що з нафтою і газом в Росії буде покінчено найближчим часом. Тому це лише чергова спроба зарікати і шантажувати, але вона вже не буде мати під собою жодних реалістичних підстав. Так, корисні ідіоти, яких наплодилося в Європі чимало, чи п'ята колона буде верещати про те, що треба йти на домовленості з Путіним, але головне, що вже політичний клас європейський для себе прийняв рішення, а відтак всі ці верещання ніякого значення не мають.